Аби оформити документи на будинок, Світлана долає майже 8 кілометрів велосипедом від Киселівки до центру громади селища Первомайське. Каже, хоча 5 разів на тиждень до Миколаєва з її села через Первомайське курсує автобус, це не задовольняє всіх потреб. Маршрутка йде в 7 годин, а починають працювати, допустимо, з 8. Ну, це треба цілий час чекати, треба оформляти документи дуже багато. Та й так, навіть в магазин. Хоч за хазяйственний магазин приїхати, щось мілочі якісь купити. Каже, громаді потрібен муніципальний транспорт, адже з 11 сіл в 2 – Максимівку та Благодатне – автобус не заїжджає. Відтак добратися до Первомайського місцеві жителі не мають можливості. Взагалі, вообще, я не знаю, як вони там бідні добираються, чим. Житель Новомиколаївки Олександр каже, вважає за необхідне сполучення усіх сіл з центром громади, аби люди могли вчасно отримувати всі необхідні адмінпослуги. За мене своя машина, я то поїду, коли хочу. А люди страдають від цього. Хто побідніше, той йде пішки, кого гроші трошки є, знімають. Начальник Первомайської селищної військової адміністрації Максим Коровай каже, аби вирішити цю проблему, звернулися по допомогу до донорів. Нині отримали 2 мікроавтобуси. Автомобілі марки «Мерседес», вони приїхали до нас із-за кордону, із Німеччини. Така подія відбувається завдяки співпраці, тісній співпраці із 2022 року із Миколаївською регіональною дирекцією «Юліт із Європою», із фондом міжнародним GIZ Німеччина. Загалом цей бус вміщає 1-9 місць, 8 пасажирів і 1 водій. Загальна вартість цієї автівки за декларацію складає 50 531 євро. Каже, найближчим часом будуть оформлювати всі необхідні документи та приймати транспорт на баланс. В рейс з громадою мікроавтобуси планують запустити до початку осені 2024 року. Ми також складемо графіки по кожному селу для того, щоб розуміти, наприклад, там, що з Партизанського приїздили люди там у вівторок, із Киселівки у середу, з Білозірки в четвер і так інше по інших селах. Тобто цей графік буде розроблено і я вірю, що набагато полегшить життя наших людей. Окрім того, розглядають можливість відкриття додаткових рейсів до Миколаєва, говорить Коровай. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.